А сегодня видео из нашего любимого сериала о том, как полицейские разводят на статью 130-ю КУПАП. Смотрите, а в конце я еще пару слов скажу. В принципе, там на видео и так все понятно. Да, мы можем поделку показать. Хорошо. Буду у вас пропуск на мою проверку, я вам тут не проделаю. Хорошо? Не, вы предъявите, что вы тут находитесь? Да. Может, вы там таксуете, ездите? Это же такое дело, что каждый... Я понимаю, может, как... на листочек будет сейчас у вас по яблуневу. А что вы нацеливаете? Если я взагалі на район, відпрацювання. Покажите, что это есть. Буде у вас припис на мою перевірку, я вам все пред'явлю. Коли я їду на робочі техніці, я їду на робочі техніці. Нас перевіряє перевірка. У мене є путівочка. Ви мене провіряєте путівочку? Вони будуть нас перевіряти, я їм все пред'явлю. Ви мене провіряєте путівочку? Так що з сертифікатом відповідності? Ну ви просто шукаємо, ми зараз не можемо знайти, зараз ми зараз людина. Та нема там нічого. Иди сюда, я вам покажу. Не, на телефон снимать не надо. Так, треба. Це, ви ж вроде держслужбовець, я вас маю право, да? Повне де право снимати. Де це написано, що ви маєте право мене знімати? Повне право. Де ви, це написано? Ви на службі? Де це написано? Ви сьогодні на службі? Де це написано? Це стаття. Конституція стаття. України. Стаття. Конституція стаття. України мені дозволяє. Стаття яка Конституція? Я не буду на камеру показувати, я вам ще раз покажу. Та як це ви не будете? Будете ви показувати? Та не буду я показувати. Тоді їдьте. На камеру я не чую показувати. Тобто ви сюди приїхали просто покататися в особистих цілях, так? Не керуйте далі. Так? Ні. Ви без маршрутного листа приїхали в особистих цілях на службовому автомобілі, правильно? Я вас розумію. І сертифікат відповідності, мабуть, у вас прострочений просто так, так? Да? А, да я бачу. Я вам просто покажу. Буде пробіг, я вам покажу. Без камери я вам покажу. А. Ви просите в мене показати? Так я вам ще раз кажу. І я хочу показати. Згідно правил дорожнього руху ви зобов'язані пред'явити водії механічно-транспортних засобів. А я можу показати, якщо буде припис. Що я об'язан пред'явити? Розділ 2, пункт 2. Давайте я зараз сяду, ви мене встановите. Ну. Я з вами побалакаю по-другому. Да? Хорошо. Хорошо? Я зараз заведу машину, поїду, ви за мною. Їдьте куди хочете, мені теж. І ви мене встановите. Чого? Просто. Тоді я з вами буду балакати по-інакше. Я не на камеру буду, нічого. Просто побалакати. Немає, зараз не буде дзвонити, де вона є. Кум, замикай машину, просто. Та вони ж нам зараз покажуть сертифікат відповідності. Немає там нічого. Ну то й закінчився срок дії, там, можливо, в них новий з'явиться зараз. До 18 грудня 2019. А новий зараз електронний пошлю. Так. Да. Ну, вже страховку проходили. Я на принтері такий самий напечатаний. Чи я страховку не проходжу? Страховка не для вас. Ну що,
Ми йдемо пить уже. Можна? Ну так, да, зараз вийдете пить, зараз успієте ще. Всю ж не вип'єте все одно. Ну, так правильно, а ви їдете що? Ви не їдете? А в нас що? У нас є Прилуки, я вам показав. Прилуки район. У нас немає такого, як у Прилуцький район, як у ГДУ. Яблуновка, а якщо десь щось случилося, і, то є, ми не зацепляємо, не добовигай, нічого, у нас не повернемо Яблуновка. Да? А там хай їздять п'яні, хай вбивають людей, да? Там пожар, хай буде, труп, смерть. Там, да? Ну, це ви таке їздите, так. Да. Ні, ну як це ми таке їдемо? У нас видається Прилуки, Прилуцький район, там, де ми маємо їхати. Да, не маємо. У нас немає, як я там була. Камеру, тобто не треба взяти. Та не будемо там. Ми шукаємо сертифікат відповідності, повірки. Він по телефону шукає. Чи привезуть там, може? Може по телефону. Знайдемо людей, де він знаходиться. Так, давайте щось робимо. Так воно зараз, там навже ж телефон шукає. Сертифікат на драйвер не наче. Бомбу я трезво дихнув, бо і все. Чисто по-чоловічку, що таке? Так чисто по-чоловічку їздите з прибором, без повірки, без сертифіката. Продуваєте людей. У нас усе. Ну так а де? Щось ми не побачили. Побачите. Ну от йо. Привезуть? Побачите. Ну, у нас є для вас, якщо друге предложення, в медичний заклад ми можемо проїхати. На основне факт алкогольного сп'яніння, согласно пункту 2.5 правил дорожнього руху. Там чітко сказано, на вимогу поліцейського, ви... Якщо я відмовляюся пройти прибор драгер, то ви можете мене відвезти в медзаклад, правильно? Да. А я не відмовляюся, я хочу пройти на драгері на вашому. Тільки на нього потрібно вам знайти документ. Значить, сертифікат зараз знаходиться в управлінні. А чому він знаходиться в управлінні, а не вас з прибором разом? Перебивайте мене. Добре. Тому що здавали прибор на проходження перевірки, так? І сертифікат зараз знаходиться в управлінні, який передадуть. Так, а прибор чому не в управлінні знаходиться? Тому що зараз забрали прибор учора, і зараз, і потім передадуть усі. А він не по серійному номеру разом звірка? Давайте ви не будете зараз в мене тут перевіряти. Та не буде, мені цікаво, чому ви їздите. Ви проходите медичний заклад? Я на приборі драгер згоден пройти. Ви згоден? Так проходьте. Так давайте сертифікат. Ви проходьте. Ви зараз тут якоби починаєте кознять. Я готовий, але я не бачу. Я хочу, але я не бачу. Ні, я просто хочу побачити сертифікат. Ви хочете, ви його побачите. Да. Ну давайте. Давайте. Ви зараз будете проходити? Так, да, на драгері, якщо я побачу. Медичний огляд, в медичному закладі. Ні, там в правилах. Ладно, хорошо, давайте ми зараз будемо по-другому. Ми зараз визначимо, що не побачимо і будемо. Раз ви відмовляєтеся, від проходження. Я не відмовляюся. Я не відмовляюся. Я хочу пройти на вашому приборі, але в нього немає документів. Так. Да. Значить, зараз поїду до вищої екіпажі. Це що, вона сама заводить? Ну, я була заводила. Це гібрид? Ну, яка вам радість, що це гібрид, машина? Та мені цікаво. Ну, так, мені цікаво.
працюйте над тим, що треба зараз. Ви хочете, Хочу пройти. Хочете, так проходьте. Так давайте документи, зараз ви мені покажете на здійснення з датою. А, то есть ви просто можете взяти будь-який прибор, не да? Прибор, там же є список, який у нас видає органи державної поліції. А з ним повинні йти документи. Так тільки там срок дії закінчиться цих документів. А ви сумніваєтеся? Так я ж бачив, ви ж мені показували. Ну, ви в цьому сумніваєтеся? Я не сумніваюся. Він робить вашу алкогольну покупку? Чи як? Ну, а в чому ви сумніваєтеся? Сумніваюся. Ну, я зараз можу вам продати, навіть не буду дивитися на сумнення, що він даже якби там, ну, пройшов чи не пройшов перевірку. Коли у мене є певність, що я не вживаю алкоголь, так я не буду ні в чому тут заперечувати, чи є перевірка на нього, чи немає. Я візьму і продаю його. Я зрозумів. Да, а коли ви от собі не дуже впевнені, так розумієте, тоді вам то перевірка, то ще щось треба. Тобто документів ви мені не покажете на нього? Я з таким. Ну покажи. Так там срок дії закінчився. Там, дата стоїть там 19-го року. Ну, так ну закінчився срок дії. Ну, так що? Так, то, документ не дійсний. Документ не дійсний. Він продукт, він скіз там чи що. А що з ним случилося? Ні, ви зараз смієтеся, ви зараз, ну, якоби... Я вас не можу зрозуміти, що ви хочете. Так, як ви мені покажете документи, які дійсні на прибор Драгер, я згоден. Ну, так є ж документи. Так срок дії закінчиться того документу. Ну, давайте, ось, давайте на камеру ви покажете. Ну, так подивіться. Давайте. Ну, що вам показати? Давайте. Ні, то інструкція. Треба. Оце просто, да. Ну, дивіться. Чинне до 18 грудня. Чинне до 18 грудня 19 року. Так, що? А зараз, а сьогодні у нас показуємо вам 14 січня 20 року. Да, ну, не може бути. Ага. Давайте ми пройдемо медичний заклад. Ви вірите всі. Це ж слідка. Я ж не відмовляюся на вашому Драгера продукт. Ні, ну ви зараз відмовляєтесь. Я не відмовляюся. У вас просто немає документів на цей прилад. Так, немає документів, але ви відмовляєтесь. Чому ви? Я не відмовляюся. Тому що документів немає у вас. Ви відмовляєтесь від проходження медичного огляду. Чому ви зараз? Я не відмовляюся, продукт ваш прибор Драгер. Ну не хочу, ну що? Ну не хочу, до. І коли в мене на машину немає документів. Якби у мене закінчила страховка строк дії. Ну, але ви не маєте права возити його, значить. Це вже нам рішати і нам казати. Так само я буду рішати. Ви мене остановите, а я пошлю нахуй, да. Даю всього. І скажу, я поїхав. Оце моє керівництво буде рішати. Якщо остановлю, то тоді вже буду... Ні, поїхали. Щасливо діло. А що це вони тут ганяють? П'яних ловлять. Пойди до мене. Привіт. Що, хочеш подуть? По закону у нас все вот эти вот измерительные приборы должны проходить соответствующую периодическую поверку. И сама полиция обязана обеспечить вот проведение этой поверки, понимаете? А в инструкции вот соответствующей, да, вот этой вот совместной, которая
регламентирует, как должно происходить вот это вот все освидетельствование, там четко написано, что если полицейский проводит поверку, проводит освидетельствование, то по требованию лица перед проведением освидетельствования он обязан предъявить сертификат и свидетельство о прохождении поверки. Поскольку этого свидетельства как бы у них нет, а оно должно быть перед, значит и проведение освидетельствования не может произойти. Хотя вот этот вот умник там рассказывает, а вы ведмовляетесь. Он не ведмовляется, он не обязан просто проходить, пока ты ему не показал документы действующие. Вот. И к чему все это я? Все это к тому, что вот, вот такие вот товарищи, видите, они там помялись и уехали. Ну так подождите, так он все-таки управлял или не управлял, по-вашему, с признаками? Ну как бы, да, тупо приколупались, давайте проходить. Ну хорошо, везите, если у вас есть это свидетельство, везите, показывайте. А так получается, вы же так пьяные ездят, нужно это все пресекать, а вот нет свидетельства этого, все, уехали. Ну то есть такой тупизм, понимаете? Зачем типа тратить время на этого умника, да, если можно поехать там поразводить тех, кто не знает законодательства. Вот. А потом какой-нибудь условный Белошицкий расскажет о том, что ужас, составлено 115 тысяч протоколов по 130-й. А вот таких вот сколько составлено протоколов? Ну вот таких вот, да, вот если человек не знал свои права, составили бы на него протокол тоже. Ну, то есть, дикость. Кого ты зачекался, мама не прийде. Не знаю, що відповісти на добрий день. Ти хотів би почути, таке бажа не люблю. Тому я таки тобі не дам повішати петлю.